Дунайський експрес, що сполучає Одесу та Ізмаїлу, котре не ходитиме через технічне обслуговування. Згідно з регламентом, нові дизель-потяги виробництва Крюківського вагонного заводу мають проходити огляд кожні два тижні. Цього разу експрес не відправлятиметься рейсом з Одеси до Ізмаїла ввечері 10 лютого, а потім пропустить відправлення з Ізмаїла вранці 11 лютого. Таким чином буде скасовано лише одну поїздку з Одеси до Ізмаїлу, а не дві, як це було під час попереднього регламентного обслуговування наприкінці січня. Зазначу, що через такі часті технічні роботи пасажирські залізничні сполучення на півдні Одеської області скорочуються до єдиного потяга Київ-Одеса-Ізмаїл. Вирішити цю проблему міг би запуск приміського потягу локомотивної тяги між Одесою та Ізмаїлом як тимчасова заміна Дунайському експресу. Хоча в такому разі локомотив ішов би довше, за рахунок більш тривалих зупинок для зміни електровозу на тепловоз у Білгород-Дністровському та, можливо, ще однієї заміни тепловозу в Арцизі. Нагадаю, за підсумками 2021 року Дунайський експрес з моменту запуску 20 листопада перевіз близько 6600 пасажирів.